Привіт, мої маленькі друзі! Я дуже рада знову всіх вас бачити. Ну от і завершилися Великодні свята. Ми з'їли свою чергову пасочку, крашенки, шоколадні яєчка, які приніс нам Великодній зайчик. А зараз нумо братися знову до навчання. Гляньте, хто ж до нас сьогодні прийшов на заняття? Це півник Голосисте Горличко. Я сьогодні його запросила спеціально, тому що ми з вами будемо говорити про свійських птахів. Але для початку я хочу прочитати вам дуже цікаве оповідання Корнія Чуковського «Курчатко». Отож, уважно сідайте, мощуйтеся зручно і починаємо слухати оповідання. Було собі на світі курчатко. Воно було маленьке. Ось таке. Але воно думало, що воно дуже велике, і гордовито задирало голову. І була в нього мама, курка. Мама дуже його любила і завжди його оберігала і захищала. Мама курчатки була ось така. Одного разу наскочив на маму курку чорний кіт і погнав її геть з двору. І курчатко залишилося геть саме біля паркану і дуже злякалося і боялося. Коли це бачить воно, злетів на паркан гарний-гарний півень. Ось такий. Півень витягнув шию і щосили загорлав. Ку-ку-ри-ку! Ще й поглянув гордовито на всі боки і далі промовив. Чи я не молодець? Чи я не співунець? Курчаткові це дуже сподобалось, і воно теж витягнуло шию, і також щосили запищало. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі! Я також молодець! Але спіткнулося, і щосили гепнулося в калюжу. А в калюжі сиділа жабка. Вона побачила його і розсміялася. Ха-ха-ха-ха-ха! Квак-квак-квак! Ну і співак! Ну і співак! Тут прибігла до курчатки його мама курка, пожаліла своє курчатко, приголубила його і утішила. Ну ось і кінець дуже цікавого оповідання. Півнику, ти також сідай поруч і будемо уважно слухати далі. Гаразд? Отож, давайте ми з вами пригадаємо, хто ж такі свійські птахи. Пам'ятаєте, ми колись говорили про свійських тварин? Це тварини, які живуть разом з людьми і за якими доглядають люди. А птахи свійські так само живуть біля людей і люди за ними доглядають. Вони будують їм невеличкі будиночки. Для курки це курник. Вони їх годують. Вони отримують користь від курей. Отож, де живе курка? Курочка живе в курнику. Вона живе поблизу людей. Користь, яку вона приносить? Давайте пригадаємо. Правильно, вона дає людині яєчка та м'ясо. А тепер ми з вами будемо вчитися описувати курчатку, курку та півня. Давайте будемо це робити разом, щоб ми вчилися гарно розмовляти. Отож, це у мене ілюстрація маленького курчатки. Яке воно? Курчатко маленьке, кругленьке, жовтеньке. Як же воно говорить? Пі-пі-пі-пі-пі! Чим же курчатка харчуються? Крихтами, травичкою, черв'ячком. Вони маленькі і беззахисні. А як же звати батьків курчатки? Правильно, маму звати курка. Давайте ми уважно розглянемо ілюстрацію курки. Це мама курка. Яка вона?
Курка невеликого зросту. Курочка – це свійський птах. Якого ж кольору буває пір'ячко в курки? Та різноманітного. Кури бувають білі, бувають чорні, бувають з червонуватим пір'ячком. Або якось ця курочка, вона має багато відтінків на своєму пір'ячку. Як же говорить наша мама курка? Правильно. Ко-ко-ко, вона каже. Курочка має невеличкий червоний гребінець, клюв, за допомогою якого вона їсть і шукає собі їжу. Також у мами курки гострі кігті на лапках, якими вона гарно розгрібає землю, де може знайти зернятко, яке загубилося, або черв'ячка. А як же звати тата курчатки? Правильно, півник. Давайте ми розглянемо його ілюстрацію і будемо вчитися описувати півня. Це півень, свійський птах. Він великий і сильний. В нього є великий червоний гребінець, гострий клюв і гарна червона борідка. Його забарвлення різнокольорове. В нього дуже гарний кольоровий хвіст. Ну і, звичайно ж, у нього дуже гострі кігті на лапках, для того, щоб він також міг розгрібати землю і шукати в ній якусь смачну поживу. А давайте пригадаємо, як же говорить наш півник? Правильно, кукуріку! Отож, ми з вами уважно розглянули курячу родину. Давайте пригадаємо, про кого ми сьогодні вчили. Ми вчили з вами про курячу родину, про тата півня, маму курку і маленьке, жовтеньке, кругленьке курчатко. Ці птахи свійські чи дикі? Чим вони харчуються? Де вони живуть? Правильно, ви дуже гарно запам'ятали наше заняття. Я дуже вами пишаюся, дуже за вами сумую і з нетерпінням очікую того моменту, коли ми знову побачимося в дитсадку. Ну а поки що слухайте своїх батьків, будьте чемними, часто мийте ручки. І я бажаю вам всім бути здоровими. До нових зустрічей! Па-па!